Вітаю! Я Максим Наливайко, власник-респондент Укрінформу в Канаді. І це перша серія мого відеоблогу. 21 жовтня у Канаді чергові парламентські вибори. Хоча наші країни розділяють океан, голоси канадців матимуть вплив і в Україні. Канада – один із найближчих міжнародних партнерів України. З січня 2014-го Отава виділена майже 800 мільйонів доларів допомоги. Утім, найцінніше – політична підтримка. Вже 5 років минуло, але досі приємно згадати, як 2014-го під час саміту Великої Двадцятки в Австралії тодішній прем'єр Канади Стівен Гарпер відмовився тиснути руку Путіну та наказав забратися геть з України. You need to get out of Ukraine. Ух, красунчик! До речі, все було тоді ж, коли лідери Великої Вісімки відмовились приїздити до Сочі на саміт, а згодом взагалі виключили Росію з цього об'єднання. Цю політику продовжив і Джастін Трюдо. Він публічно виступає проти Росії у Великій Сімці. Canada does not support Russia's reintegration to the G7. Але чи збереже Україна такий рівень підтримки Канади після виборів? Її сусіди по півкулі, Мексика та Бразилія, кардинально змінили свої зовнішньополітичні вектори, тож ніщо не вічне під місяцем. У політиці так точно. Все ж я схильний вважати, що Канада залишиться прихильною до України, незалежно від результатів голосування. І на це щонайменше три причини. По-перше, фактор діаспори. Майже 1,5 мільйона канадців мають українське коріння. Це десь як сукупне населення Полтавської області. Власне, тепер зрозуміло, звідки в Канаді пам'ятник ковбасі. А наша діаспора Путіна, м'яко кажучи, недолюблює. Не симпатизують йому і більшість інших східноєвропейських діаспор, а це 4 мільйони людей, тобто понад 10% населення. Для отримання їхніх голосів політики змагаються у жорсткості заяв щодо Росії. Conservatives are proud to stand with Ukrainians as they defend their country from Vladimir Putin's aggression. Друга причина – торгівля, точніше і відсутність між Канадою та Росією. Канада не отримує з Росії жодного кубометра газу чи барелі нафти, тож немає енергетичної залежності. Та й взагалі торгівля з Росією – це всього 0,2% від загального товарообігу Канади. Тож особливих проблем від поїхніх відносин Канада не відчує. Нарешті на політичну позицію та впливає географія. На щастя, Канада не має сухопутного кордону з Росією, але країна знаходиться небезпечно близько на півночі. 40% території Канади в Арктиці, хоча там живе менше відсотка населення. Якщо злені чоловічки раптом з'явлюсь на півночі країни, Отаві буде важко дати їм відсіч. Канадські офіцери, які тренують українських воїнів, наголошують, що отримують безцінний досвід. Канада намагається осягнути гібридну війну і захистити себе від неї. Яка партія не прийшла до влади після виборів, кожній доведеться зважати на ці фактори. Тому я б не очікував зміни дружнього ставлення до нас. Адже підтримка України і протидії Росії в національних інтересах Канади. Чи згодні ви з цим переліком? Поділіться своїми думками в коментарях.